Для того, щоб забезпечити 100% облік спожитого природного газу, в Україні почали масово встановлювати загальнобудинкові лічильники. Ми вже розповідали, які протести це викликає у населення. У людей багато питань, на які їм не дають упевнених відповідей. У свою чергу представники газових служб запевняють, загальнобудинкові лічильники дешевші. До того ж, на сьогоднішній день це єдиний спосіб виконувати законодавчі акти. Для встановлення індивідуальних лічильників тим, у кого їх досі немає, потрібні значні витрати грошей і часу. За попередніми підрахунками, це 10 років. І це за умови, що кожного року будуть встановлювати близько 300 тисяч лічильників. Навряд чи нашим глядачам від таких пояснень полегшало. Але це сьогодні офіційна позиція. В соответствии с требованиями Кодекса газораспределительных систем балансодержатель жилого фонда